Юрко Юрченка, Аквавіта, Пономарьов. Ти згадай, яка шалена популярність була в цих виконавців. А нічого ж не було, крім території А. Вона мені сьогодні подзвонила. Віддати, що належить тільки їй. Я пам'ятаю, що я потім записала собі слова, фонетику. Розібрала, вона мені сьогодні подзвонила. І я співала ту пісню, ніде не могла на касетах знайти. Зачіска модна, колір обличчя, меша на буду незвична. Я нова-нова, нова-нова-нова. Нова. Дівчата роздівалися топліс, брали автобус з Юрком Юрченком і в прямому сенсі на цицьках виносили в інше місто. Я йду, не наклич у нас біду, не чекай мене, я йду, я йду.